хіба ж там машина винувата, що її водій трохи дуркуватий. А потім ще такі ж самі пішоходи мають розум взяти цвях і продерти бік. І бройлер за кермом доставки, інакше й не скажеш. Перелаштування через суцільну смугу. Хоч би блимнув тими своїми поворотниками. Тротуар поза зоною. У нього поважна причина. А ви хіба не обійдете? Дві смуги разом з хідником вже зайняті. Стоп, так газон ще вільний. Думаєте, вони не полізуть туди? Це вже зелені технології в дії. А хіба ви не знали, що Тесла заряджається від травички? Якби ж той автопілот міг перепаркуватись. От стояв би за правилами і ніхто б слова не сказав. А так, стільки уваги. І на завершення до вашої уваги унікальні кадри обкатки нового зручного сихівського трамвая. Рельса, шпала. Постіть, обговорюйте і голосуйте за своїх героїв парковки на нашій інтерактивній сторінці у Facebook «Рагулів». Ставайте також і нашими фоловерами в Instagram. Ви знімаєте, ми показуємо.